Швидкий, комфортний та безпечний. У Рівному з'явився перший на території України сервіс виклику авто онлайн. Уклон дозволяє замовити автомобіль через додаток, який можна завантажити в App Store чи Google Play. Ми дійсно перед тим, як заходити в якесь місто, дивимося на показники, чи все-таки ми бізнес, та маємо розуміти, чи є попит на такі послуги в місті. І якщо ми відкриваємося в якомусь місці, то це якби такий би сигнал, що місто розвивається, місто має потенціал в найближчому майбутньому. І це великий сигнал не тільки і для іншого бізнесу, та що можна заходити сюди з інвестиціями, відкривати тут свої представництва, свої сервіси і так далі. Уклон функціонує у 21 обласному центрі. Першим перевірити сервіс «Уклон» у Рівному наважився міський голова. Олександр Третяк впевнений, що діджитал-сервіс допоможе розвантажити вулиці міста. Цей сервіс можна надавати послуги з перевезення мешканців нашого міста. Це дуже великий плюс, адже це успішна IT-компанія, українська, наголошую ще раз на цьому. І це хороший, потужний розвиток місцевого бізнесу, адже власники транспортних засобів можуть надавати транспортні послуги, використовуючи цей додаток в своїх мобільних телефонах. Вартість поїздок стартує від 25 гривень, а для усіх нових клієнтів у Рівному діє знижка 99% на першу поїздку. Олександр Третяк свою першу спробу використав, аби навідатися до Рівненської міської лікарні. Легке для сучасного цифровізованого покоління. Вийшовши з міської ради, я обираю, відкриваю карту і викликаю таксі. Куди їдемо? Потрібно поїхати в центральну міську лікарню до пана Кочерука. Авто подано. Поїхали. Варто додати, що поїздка кожного рівнянина під час користування сервісом «Уклон» застрахована на 1 мільйон гривень. На сьогодні, окрім стандартного, компанія пропонує класи «Комфорт», «Доставка», «Мікроавтобус» та можливість викликати драйвера для свого авто. Згодом буде доступний клас «Антиковід» з захисними перегородками.